Асфальтування продовжується. Попри карантинні заходи, благоустрій у Франківську триває. Відтак, комунальники активно взялися за поточний ремонт доріг у місті. Минулого тижня асфальтували вулицю Незалежності. Тепер зрізали пошкоджений асфальт на окремих ділянках Івасюка. Ми продовжуємо далі поточний ремонт доріг, незважаючи на карантин, але дороги мають ремонтуватися. Також з найближчим часом почнемо наносити розмітку. Тому місто живе, незважаючи на карантин. Так, ми не маємо можливості, можливо, капітальні ремонти робити доріг, і пріоритетом для нас є північний, південний бульвар пробиття, але поточний ремонт доріг буде здійснюватись не тільки центральних доріг, а й доріг мікрорайонних, а також міжбудинкових проїздів, там, де ми не можемо зробити капітальні ремонти. Наразі дорожники влаштовують верхній шар асфальтобетону, і такий частковий ремонт планується на всій вулиці Івасюка. Зараз проводимо влаштування верхнього шару гарячим асфальтобетоном. Ну і паралельно ведуться роботи по місту поточного ремонту доріг. Зокрема, сьогодні на початку вулиці Мазепи працює бригада з використанням бітумізатора, бітумної емульсії від Сіво. Це так званий струменевий метод ямкового ремонту. На Івасюка вирізатимуть найгірші ділянки і лататимуть. На даній ділянці ми зрізали асфальт фрезою, а зараз от бачите, що ми покриваємо верхній слой асфальту з укаткою, великими катками. На початку карантину було легше працювати, зараз трохи збільшився це, багато машин є. Поточний ремонт у Франківську здійснюють із використанням гарячого асфальтобетону. Дорожники лататимуть ділянки у місті, де є великі вибоїни. Thank you.